Я зрозуміла. Дивіться, ви сказали, що були засновані національні дружини рік тому. Так. У той же час свідоцтво реєстрації було видано у травні минулого року. І фактично пройшов рік від того часу, як національні дружини вперше так гучно заявили про себе. Що відбувалося протягом цього року? Яких, ну взагалі, роль яка була національних дружин? Що ви робили рік? Чому ви вирішили зараз піти вулицями Києва, так? І це викликало, звичайно, резонанс, багато питань. А потім, коли вам почали задавати, ви сказали, а ми вже взагалі-то існуємо рік. А що ви робили цей рік? Знаєте, можливо, в цьому проблема в тому, що нас помітили саме тоді, коли ми пройшли по центру Києва і провели своє заприсяження. Ми існували... А, до речі, кому присягали? Мені теж цікаво. Українській нації, українській державі. А хто делегував вас присягати українській державі? Перш за все, і українській нації? Мені просто цікаво. Текст, який був фактичним заприсядженням, це був декалог українських націоналістів. Тобто це те, що використовувалося в організації українських націоналістів, те, що було священними словами написані, по суті, кров'ю наших українських воїнів. І саме ми вибрали от саме декалог, тому що він якнайширше окреслює наш світогляд і ті речі, які ми вважаємо правильними.